Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про мультиметри, з чого вони складаються, як ними користуватись та про їхні режими. На огляді у нас сьогодні два мультиметра DT830B та M890D. Але в більшості ми будемо говорити про DT830B, так як він більш доступний та трішечки простіший. Головна їхня різниця це те, що цей мультиметр може просто проводити більш точніші виміри. Поки що ми його відставимо в сторону, щоб він нам не заважав. Будемо розмовляти про цей мультиметр. Що взагалі таке мультиметр? Мультиметр це електронно-вимірювальний прилад, що поєднує в собі декілька функцій вимірювання. Зазвичай це функції такі як вимірювання напруги, струму, опору та температури в деяких випадках. Існує декілька видів мультиметрів. Цифрові, такі як ці, аналогові, там де просто буде стрілочка рухатись з сторони в сторону і показувати, яка напруга чи струм в певний проміжок часу. Та бувають автоматичні мультиметри, там де не потрібно перемикати, яку функцію ви будете на даний момент часу використовувати. А також ще є струмові кліщі, за допомогою яких саме простіше вимірювати, який струм споживає певний прилад. Джерелом живлення таких мультиметрів зазвичай є батарейка, яка називається в народі крона. Але може бути ще батарейка формату АА, так звана пальчикова, або може бути вбудований акумулятор. Все залежить від самого мультиметра, його типу та комплектації. В комплектацію мультиметра зазвичай входять щупи різних кольорів та інколи може бути термопара. Даний мультиметр без термопари. Чому щупи різного кольору? Тому що ви можете вимірювати постійну і змінну напругу. В постійній напругі обов'язково дотримуються полярності. Зазвичай плюс це червоний колір, мінус це чорний колір. Як правильно підключати? Завжди чорний штекер вставляється там, де слово COM написано. І він завжди там залишається. Червоний зазвичай вставляється в цей роз'єм, тут де написано вольти, опір, міліампери. Про функції мультиметра. Зараз він перебуває у виключеному стані. Для того, щоб вибирати якусь із функцій, потрібно переводити стрілку мультиметра на потрібну вам функцію. Про функції. Це вимірювання постійної напруги та вимірювання змінної напруги. Також можна вимірювати постійний струм в міліамперах і постійний струм в амперах. Опір. Також можна продзвонювати чи обірваний вузол в приладі. Дана функція відповідає за вимірювання коефіцієнту підсилення транзисторів. В більшості випадків використовуються такі функції, як постійна напруга, змінна напруга та обірвання цепі. Про те, як вибирати функції. Наприклад, візьмемо акумулятор формату 18650. Для того, щоб виміряти його напругу, потрібно вибрати режим. Якщо ми вибрали режим, який нам не зовсім відповідає, менший, він покаже одиницю. Якщо буде більший режим, він покаже значення в десятих. А якщо ми виберемо правильний для нас режим,
він покаже значення в сотих. 4,12. Доволі непогана напруга. Але також не забуваємо про полярність. Полярність, якщо вдруг ми її переплутаємо, нічого страшного також в цьому немає. Він просто покаже значення в мінусових цифрах. Це для того, щоб ви розуміли, що станом на зараз полярність ви переплутали. Або переплутана полярність на тому приладі, який вам потрібно. Змінна напруга. Тут також вибираємо те значення, яке вам найбільш потрібне для ваших вимірювань. Бачите, ми вибрали неправильне положення. Вибираємо більше положення. Напруга в мережі у нас зараз складає 223-224. Це нормально, тому що це все-таки змінний струм, тобто напруга. І це доволі хороший показник. Але ввечері може напруга просідати, так як використовуються певні споживачі. Як не потрібно робити? На власному прикладі. В даному приладі спалений режим продзвонки, а також виміру опору. Чому це так? Тому що прилад був вибраний неправильний режим. Коли я хотів виміряти постійний струм в драйвері світильника, я хотів перевірити, включивши його в розрив, але не перевів, при чому в якому режимі в мене знаходиться мій мультиметр. І коли я підключив його до певного прилада, був відповідний шум, який означав, що згоріли транзистори. І так робити не можна. Перевіряйте, чи мультиметр знаходиться в тому положенні, яке вам потрібно. Про режим продзвонки. Перевіримо на даному мультиметрі, так як тут цей режим працює. Візьмемо, наприклад, дріт. Ми перевіряємо коричневу лінію. Пискотіння означає нам про те, що дана лінія не обірвана. Якби її не було, пискотіння, то це б означало, що ця дана лінія обірвана. Але можуть бути і без звукового оповіщення. Там будуть просто змінюватися цифри. Якщо ланцюг буде обірваний, там просто не буде нічого мінятися. Коли ви будете вимірювати опір, але при цьому ви не будете знати, який опір в даному резисторі, вам потрібно починати із менших значень. Він просто буде також показувати одиницю. І по мірі вимірювання піднімати значення. Тобто 200 Ом, 2000 Ом, 20 кОм і так далі. Для вимкнення переводимо в стан OFF, але в такому мультиметрі є функція автовідключення. Так що, якщо ви будете довго ним не користуватися, він просто вимкнеться. Ну, на цьому в мене все. Кому сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім чудового дня!